Вероніка Педан вже 4 роки займається спортивним туризмом. Каже, це складно, але їй подобається. Ми займалися там на деревах, в'язали переправи і займалися. А іноді там у нас є маленькі зали. Теж там займалися. Тепер же Вероніка та інші вихованці центру, які займаються спорт-туризмом, зможуть відпрацьовувати навички скелелазіння на сучасних конструкціях. На землі вчитимуться в'язати вузли, а на 3-метровій висоті – долати складну смугу перешкод. Допоможе, щоб на змаганнях ми не тупили. Коли були дистанції. Новий тренувальний комплекс допоможе заощаджувати час на тренуваннях та звикнути до висоти, говорять тренери. Це дає змогу більш різноманітнити імітацію тих перешкод, які можуть зустрітися потім під час змагань або спортивних походів з гуртківцями. Окрім мотузкового майданчика, тут облаштували ігрову зону і для малечі. Тут можуть займатися дітки і початківці, якщо для них нижче смуги нав'язати. Так само можуть займатися діти вже більш дорослі, які мають більш професійний рівень занять, перепрошую, для того, щоб в подальшому можна було представляти наше місто на змаганнях з туристичного напряму. Із січня в центрі планують збільшити кількість спортивно-туристських гуртків. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».